І так, я починаю. Отже, всім привіт. Темою сьогоднішньої презентації є імплементація lazy нумераторів в Ruby. Зокрема, ми попробуємо власноруч в режимі лайфкодінгу їх імплементувати. Чекайте, поп'ю. От. Почнемо ми з невеликої дози бекграунду, тобто якісь такі базові поняття по нумераторах і так далі, щоб кожен розумів всі процеси, які далі відбуватимуться. І почнемо ми з класу Fiber. От. Він являє собою... Взагалі, чому я починаю з класу Fiber, оскільки за кулісами нумератори імплементовані на базі цього класу. І відповідно, щоб розуміти те, як працює нумератор, нам потрібно з ним познайомитись на базовому рівні. От. Він являє собою імплементацію так званої легкої конкуренції в Ruby. З основною відмінністю від тредів у тому, що управлінням процесу його виконання займається не віртувальна машина, а безпосередньо сам девелопер. Якщо сказати простіше, Fiber дозволяє нам визначити блок коду і виконати його частинами. Тобто виконати якусь частину, поставити на паузу, повернути управління колеру, потім продовжити з того місця, де ми зупинилися, виконати ще частину, знову поставити на паузу і так далі. Ось як це виглядає. Тут ми бачимо новий Fiber. Він визначається з допомогою Fiber New. Блоком передається безпосередньо тіло файбера. Спочатку цей блок не виконується. Щоб почати його виконання, нам потрібно виконати Fiber Resume. Там верх видно чи ні? Тому що в мене тут така штучка. Сам верх слайду видно, питає? Та ніби видно Fiber Resume. Бо в мене там просто цей, така фігня з презентацією. Ну, видно, да. Ага, окей. Супер. Тобто з цього моменту блок виконується спочатку і до першого Fiber Yield. При виклику Fiber Yield управління повертається назад до колера, і аргумент, який переданий в Fiber Yield, це якраз результат експрешену Fiber Resume. Якщо ми викликаємо Fiber Resume знову, то виконання починається, як я згадував, не спочатку, а з наступного експрешену після Fiber Yield. От. І йде до наступного Fiber Yield, де знову повертає управління колеру. Якщо на нашому шляху Fiber Yield більше нема, то блок виконується до самого кінця і назад повертається результат останнього експрешену. В цей момент Fiber стає мертвим, можна так сказати. От, кожен наступний виклик до Fiber Resume нам резюне exception. Також у нас з Fiber є метод alive, який дозволяє чекнути, чи Fiber живий зараз чи ні, відповідно уникнути exception-ів. Чи зараз все зрозуміло? Ніби тут нічого такого складного не було. Добре. І переходимо далі. Якщо Fiber Yield є останнім експрешеном в блоці Fiber, то Fiber в такому випадку не буде вважати себе мертвим, він виконається ще один раз, і оскільки більше ніяких експрешенів немає, то як ми бачимо, він просто поверне nil. От. І вже наступного разу він буде мертвим. Також з Fiber можна робити інтеракцію, тобто він може в різних фазах свого життя приймати якісь аргументи зовні, що дозволяє його зробити більш динамічним, а не просто якимось базовим набором стейтментів, які виконуються з переривами. От. Тобто при першому виклику Fiber Resume ми можемо передати аргумент, і аргумент, який ми в нього передамо, це якраз буде аргумент, переданий в блок Fiber. От, як ми бачимо, тут ми передали стрічку алоха. От. При кожному наступному Fiber Resume ми також можемо передати аргумент, і цей аргумент це буде значення, в яке поверне Fiber Yield всередині блоку, останній Fiber Yield, який поставився на паузу. От. Тут ми бачимо, ми змогли переасайнити сайонару зміну А і потім вивести її. От. В принципі, все, що я хотів сказати за Fiber, такий коротенький базовий екскурс. Якщо в когось є зараз питання по Fiber, то задавайте. Нема. Окей. Добре, тепер переходимо безпосередньо до класу нумератор. Це клас, який нам дозволяє проводити як зовнішні, так і внутрішні ітерації. Він як і array, хеш, потім IO, range і так далі, інкладить в себе модулі numerable. От, основна його особливість і причина застосування, він це, як згадував, надавання зовнішніх ітерацій, а також можливість виступати так званою проксі над об'єктом, дозволяючи ітерувати по ньому, але при цьому не дозволяючи змінювати сам об'єкт. От, ось
приклади експрешенів, які нам повертають енумератор, тобто це виклик методів ітераторів без блоку коду, це безпосередньо за допомогою енумератору new, а це також методи кернела toEnum і enumFor. Взагалі, ну, в моєму початковому уявленні енумератор виступав звичайно оболонкою над об'єктом, яка просто витікає з нього елементи, але виявилося, що там все трошки крутіше, тобто за кулісами в нього є такий клас під назвою Enumerator Generator. От, що він робить? Він якраз відповідає за весь процес рендерингу наступних елементів ітерації. Він виконує деякі операції. Результати цієї операції, це якраз є наступний елемент ітерації, він повертає назад. І крім того, він запам'ятовує свій поточний стейт. Тобто, коли ми звертаємося до енумератора по новий елемент, він починає своє виконання не спочатку, а з того місця, на якому він зупинився, і виконує ще якісь операції, рендерить наступний елемент. От, тобто, по суті, можна зробити таке порівняння між ним і файбером. Тут ми бачимо приклад роботи з енумератором. Тобто, це за допомогою методу next ми можемо здійснювати зовнішню ітерацію, витягуючи один елемент за іншим. Також приклад зовнішньої ітерації за допомогою методу внутрішньої ітерації за допомогою методу select. Ось, як ми бачимо, зовнішня і друга і внутрішня ітерація одне одного не ефектить, тобто select почав ітерувати з самого початку, а next продовжив брати четвертий елемент, як і планувалось. Це трапляється тому, що для зовнішніх і внутрішніх ітерацій юзаються окремі інстанси цього генератора. От. Чи зараз є якісь питання, може? Нема. Добре. Також в нас є ще один спосіб ініціалізувати генератор, енумератор. Це за допомогою передачі в нього блоку коду. Блок приймає один аргумент, цей аргумент є інстансом класу enumerator-yielder. От, і цей об'єкт якраз бере інструкції по наступних елементах ітерації. От, в початковому моєму уявленні було, що yielder являє собою таку собі подобія масиву. От, тобто, коли ми ініціалізуємо енумератор, весь цей блок виконується, в yielder заганяються, ну, як масив елементи, і потім вже енумератор собі з цього масиву тягне ці елементи при потребі. От, тому я дуже здивувався, коли цей блок коду не виконався. Ось. До речі, такий маленький втопік. Хто знає, чому рівне значення змінної underscore в Ruby? Всі нюби пояснює. Окей. Okay. Попередньому значенню. Так, змінна underscore рівна останньому експрешеному виконаному в нашому Ruby коді. Тобто, якщо, наприклад, в ERB натайпали 10 рядків блоку і забули його заасайнити, то не треба сумувати, печалитися, переписувати блок ще раз, можна витягти те значення зі змінної underscore. Ось. І так повертаємося до нашого нумератора. Тобто блок коду почав виконуватися, коли я викликав до нього next. От, причому блок виконався не цілком, а лише до першого виклику yieldera, на цьому місці він зупинився. Відповідно, коли я викликав next ще раз, то виконання продовжилося з цього місця і зупинилося на наступному yieldera. Ось, коли викликав ще раз, знов такий самий шаблон. І коли я викликав next і yieldera більше не було, то блок виконався до кінця, після чого зарейзився exception, що stop iteration. Ось, тобто можна провести між next-ом таку собі аналогію, як між fiber resume, а між yielder-ом, як fiber yield. Угу. Тобто аналогічно ми бачимо для внутрішньої ітерації. Тобто енумератор не виконався повністю перед викликом самого методу map. З енумератора витягнувся один елемент, потім виконався блок мапу. Потім витягнувся ще один елемент, виконався знову блок мапу, виконався ще один, виконався знову блок мапу. Тобто воно йде собі таким ланцюжком. І ось такий приклад, як можна використати енумератор.
Тут у нас є безкінечний генератор чисел Фібоначчі, тобто тут метод, який рекурсію рахує число Фібоначчі. І ініціалізуємо нумератор в ньому безкінечним циклом, де він одиниця до безкінечності. І їлдимо в їлдер саме це число. От, викликається метод і передається інструкція в Yielder. Тобто, хоча цикл безкінечний, ми можемо працювати спокійно зовнішньою ітерацією, витягаючи один елемент за іншим. Так само ми можемо працювати з внутрішньою ітерацією, тобто використовувати методи take, first і так далі. Ось. Угу. Це все по нумераторах, може в когось є ще якісь питання. Окей. Переходимо до enumerator lazy. Ось, уявимо такий кейс. Нам потрібно обчислити першу n кількість парних квадратів чисел. От, тобто, якщо ми напишемо такий метод chain, то все, що нас чекає, це безкінечний цикл в тілі мапу. І як наслідок, з часом, ну, memory error, коли ми ісякнемо, так сказати. І lazy enumeratori дозволяють нам вирішити цю проблему. Як вона вирішується, ми викликаємо в методі numerableLazy, метод lazy, він нам повертає новий lazy нумератор. Подальші виклики методів ітераторів до нього не виконують їх, а просто повертають нові lazy нумератори, вкладені в lazy нумератори. Тобто навіть take не витягнув 4 елемента з цього всього ланцюжка. От, щоб форсанути виконання цих всіх lazy нумераторів, нам можна використати методи force або toa. Причому, як бачимо, ми не отримали безкінечного цикла у мапі чи в селекті, тобто в нас витягнули з перших 4 елементи тільки. Воно все йде таким собі ланцюжком, якщо пояснити дуже хай-левельно. Take йде до селекта, каже, дай мені один елемент. Той дивиться, що він побудований на основі мапа, відповідно йде до мапа, каже, дай мені один. Мап йде до lazy сюди, сюди, сюди. Віддало назад мапу, мап виконав блок, результат блоку передав селекту. Селект подивився, ага, одиничка непарна, пішов назад, каже, дай мені ще один, тук-тук-тук-тук-тук-тук, пішло сюди, вернулося, ага, парне, віддав тейку перший елемент, так другий, третій, четвертий і все. Вони зупинили своє виконання, тобто ні мап, ні селект не робили повну ітерацію через всі об'єкти колекції. От, як це імплементовано? Клас enumerator lazy є нащадком класу enumerator. От, при кожному виклику він перевизначає методи enumerable таким чином, що вони не виконуються, а просто повертають новий lazy enumerator. І це ми зараз з вами спробуємо імплементувати власноруч. Ось. Так, почнемо ми імплементацію наших lazy enumeratorів безпосередньо з класу enumerator. Ось, створимо новий клас, назвемо його для прикладу New Enumerator. Угу. Так, нам потрібен буде безпосередньо наш клас lazy в ньому. Також нам буде потрібен yielder, який буде відповідати за yieldження інструкції. Ось. Як ми знаємо, наш енумератор може приймати при ініціалізації або об'єкт типу enumerable, або блок коду. Тобто визначимо ці зміни як аргументи і заасайнимо їх instance зміни. Також ініціалізуємо yielder. Тобто зараз ми отримали базовий набір аргументів в зоні, тепер нам потрібно збілдити наш генератор. Створимо метод buildGenerator. Зробимо його приватним. Значимо TRReader для аргументів. У нас є два кейси, коли передався блок і коли передався безпосередньо enumerable, відповідно. Для цього нам будуть потрібні різні генератори. Визначимо два методи.
Добре. Почнемо імплементацію з варіанту, коли нам передали якийсь об'єкт numerable по типу array. От, тобто нам потрібно збілдити генератор. Тобто він буде в нас виступати файбером. Тобто ми визначаємо за допомогою Fiber New. І в тілі файберу буде відбуватися весь процес рендерінгу. Тобто ми просто ітеруємося по самому enumerable. І йілдимо в yielder цей елемент. І в кінці, після того, як ми проітерувалися через цей enumerable, ми зарейзимо просто stop iteration error. Добре, також нам треба визначити наш yielder, тобто в ньому буде один метод, це дві стрілки. І все, що він буде робити, це просто fiber yield. Повертати об'єкт. І почнемо з зовнішньої ітерації, визначимо метод next. Який все, що буде робити, це generator resume. Зробимо його ether reader також. Ось. Ну давайте пробуємо. Syntax error. Добре. Визначимо наш new enumerator. Передамо йому як аргумент масив 1, 2, 3, 4, 5. Ось 1, 2, 3, 4. Iteration reach net. Ніби все працює. Чи є зараз якісь питання по цьому? Окей, нема. Добре. Тоді йдемо далі. Також імплементуємо зовнішню ітерацію, тобто визначимо метод each. Метод each нас просто ми будемо йти циклом. І йилдити наступний елемент. Тут використовую, до речі, self, тому що в Ruby, як ми знаємо, є ключове слово next, і інакше не вийде, коротше кажучи. Так, і також нам треба ревайнути наш енумератор після кожної ітерації внутрішньої. Для цього нам треба визначити метод rewind. От, оскільки файбера методу rewind немає, тобто ми просто будемо білдити новий файбер замість старого. І тут перед кожним ічом будемо викликати метод rewind. І також іч нас має повертати self. Давайте пробуємо. Each працює. Тепер попробуємо його використати з методами модуля enumerable, для того ми його заінклюдимо. Пробуємо. Ніби все працює. Чудово. Тепер зробимо імплементацію версії, коли нам передали блок. Тобто шаблон подібний, білдимо новий генератор на базі файберу. От. Тут просто передаємо управління безпосередньо блоку і передаємо йому yielder як аргумент. І в кінці також рейзимо stop iteration, тільки винесу в окремий метод.
Пробуємо. Зарендерим якийсь йому набір простих чисел. Відповідно, думаю, з методами номеру, бо він також буде окей працювати. Ось, так ми імплементували нашу тестову версію класу нумератор. Чи є по тому якісь питання, як воно працює, може комусь щось не зрозуміло і так далі. А це твій метод next? Метод next. Ось. Тобто ми тут просто викликаємо по суті Fiber resume, тобто запускаємо наш Fiber, ну, в виконанні його. А якщо б тобі треба був би метод previous, як би ти його писав? В енумераторі нема методу previous, ну, в його імплементації, і в принципі з Fiber, ну, це просто неможливо, тому що ми не можемо відкотити код назад до якогось Fiber yield. Ну, ні, в теорії це можливо, ми просто би могли робити якісь каунтери на якійсь фазі, на якій фазі ми паузи є, відповідно білдити новий Fiber, переходити одразу на цю фазу, ну, простою мовою, і повертати це значення, але це би було з точки зору перформансу неефективно, як мінімум. От, так що над цим треба подумати. Відповів на твоє питання? Відповів, так. Дякую. Добре. Тепер у нас є клас Enumerator, тепер можна імплементувати клас LazyEnumerator. Тобто, як і оригінал, ми будемо білдити всередині нього новий Enumerator на базі блоку, а також перевизначимо методи Enumerable, щоб вони повертали цей новий Enumerator. Тобто, почнемо ми з Initialize. Він приймає на вході об'єкт типу Enumerable. Ми просто білдимо новий, треба пронаслідувати. І тут ми просто білдимо новий енумератор на базі блоку. От, де інструкції ми черпаємо з enumerable. От, і передаємо його в білд. Ось, також нам треба відкрити модуль Enumerable і перевизначити метод lazy. Щоб він повертав наш новий lazy нумератор. Окей, ніби все окей, пробуємо. Беремо якийсь масив. Я кликаю до нього метод lazy. Може, десь не вклав. Хто знає, де помилка? Цікаво. Окей, витягнемо його з неймспейсу.
Там його так, і тут просто напишемо на лезі. А, ось, ось і помилка. Я на вилезі нумератор. Пробуємо. Так, зовнішня ітерація працює, внутрішня, ймовірно, також. Добре, але ніякої цінності зараз не несе. Тобто нам треба, щоб він щось зробив толкове, нам треба перевизначити методи enumerable. Почнемо ми з методу select. У нас буде приймати блок. Як я вже згадував, тобто методи в лейзі перевизначені таким чином, що замість того, щоб виконувати блок, вони білдять новий лейзі нумератор, тобто це ми зараз і зробимо. Наш блок буде приймати два аргументи, це yielder, y. Наступний об'єкт. От, і тут ми, і в цьому блоці ми пишемо інструкції специфічні для самого селекту, тобто відповідно будемо білдити в yielder сам object, якщо result. Якщо ні, ми просто будемо наступний елемент брати і йілдити тільки у випадку, якщо result буде true. Угу. І тепер нам треба викликати цей блок всередині initializer. Тобто if block given. Ми будемо сам процес інструкції нумератора передавати цьому блоку, тобто ми просто йдемо туди yielder і об'єкт. Якщо блоку не передано, то ми просто будемо рендерити наступний елемент yielder. Метод select ніби готовий. Спробуємо. До прикладу, парні числа. От нам повернувся новий lazy нумератор. Якщо ми викличемо toA, то нам витягне парні числа. От також. Можемо дати alias, щоб також могти використовувати force. Добре, давайте ще визначимо метод map. Шаблон буде схожим. Ми тут просто йилдимо результат виконання блоку. Ось. Чудово, все працює. І наостанок давайте ще визначимо метод take. Тобто він приймає n, тобто кількість елементів, яких потрібно взяти. Визначимо змінну count, рівно нулю спочатку. Будемо передавати об'єкт. Плюсувати до каунта одиничку. І також так імплементовані всі ітератори, вони резять stop iteration, коли ітерація зупиняється. От, відповідно ми зробимо так само, якщо n рівне каунту. Здається, окей. Пробуємо. Так, також працює. Супер. Тепер спробуємо це все якось зліпити докупи, написати якийсь великий ланцюг методів, перевірити, чи все працює. Наприклад, один, апто.
Не знаю, замапаємо. Як вже було раніше в прикладі, всі парні квадрати чисел. Ага, ми забули визначити його як лейзі. Добре, пробуємо форсити. Є, працює. Чудово, давайте ще раз спробую пояснити, як працює весь цей метод chain, може хтось не зрозумів. Тобто ми збілдили новий lazy enumerator на базі енумератора. Тобто, по суті, це є весь блок нашого енумератора-дженерейтора, тобто це, по суті, все, що виконується в lazy енумераторі. Коли ми викликаємо метод force, тобто він тригає виконання, початок виконання цього блоку, відповідно, ми починаємо звідси. Ми викликаємо до enum метод each для take. Enumом, тобто є попередній lazy enumerator, це якраз enumerator збілджений на базі select. Тобто take каже йому, дай мені перший елемент для ітерації. Відповідно, ми повертаємося знову сюди в initialize, але вже self-ом є не take, а select. От, він також починає виконання свого блоку спочатку. Для нього enumом є якраз map. Відповідно, він хоче витягти з мапа один елемент і каже, дай мені його. Відповідно, ми повертаємося знову на початок блоку, але вже lazy нумератором селфом виступає map. Map так само йде безпосередньо до lazy і відповідно потім до opto. Мап отримав свій перший елемент, він починає виконання. Він дивиться, чи блок given, блок в нього given, оскільки ми бідали мап на базі блоку, тобто він починає виконувати оцей блок. От, тобто все, що він робить, це викликає блок, який в нього переданий. І результат пушає в yielder, оскільки yielder якраз у нас виступає за fiber leal, то мап себе ставить на паузу. І виконання повертається до селекту з того самого місця. От тепер селект робить свою першу операцію, оскільки блок в нього given, він також робить yield. Виконує свій блок, дивиться, ага, число непарне. Повертається до мапа, каже, дай мені ще один елемент. Відповідно, мап починає своє виконання з того місця, де він зупинився, тобто тут в кінці блоку, і оскільки тут більше ніяких операцій немає, то він просто йде назад знову сюди. Каже до апту, дай мені ще один елемент, знову виконує блок, знову результат передає селекту. Селект знову виконує свій блок, дивиться. Ага, типу, на цей раз він парний результ. Відповідно, він їлдить для тейка і сам себе ставить на паузу в цьому місці, і тейк отримує перший елемент. І так воно потім буде далі йти ланцюжком і ланцюжком. Ось. Надіюсь, пояснив зрозуміло, чи можеш в когось якісь питання. Трохи проїхало, для чого форс в кінці? Форс. Форс я визначив як галіас для того, він якраз тригає виконання самого lazy нумератора, тобто без форса. А, окей, добре. У нас просто, ну, повернеться новий lazy нумератор, щоб ми могли далі шити по ланцюжку. Ну, оскільки в самого lazy є методи force і toa, то я відповідно зробив alias, оскільки вони по суті роблять одне і те ж. Ще є питання, може, у когось? Надіюсь, було зрозуміло. Тоді в мене все. Окей, а ти десь це юзав на продакшені? Ні. Сішна імплементація в CoreRuby має менше дефектів, оскільки в мене просто якісь базові степи покриті, і вона швидше за рахунок, що це сішка. Це так, для загального розвитку. А десь lazy enum використовував? Lazy enum загалом? Так. Взагалі, ну, я думав, що на базі lazy enum імплементований Active Record спочатку. Я думав, ну, це причина, якою я ними зацікавився. Але насправді там в Active Record все простіше і геніальніше, тому lazy enum ніде, окрім тестових якихось таких цілей, там з безкінечними циклами і так далі, не використовував. Але думаю, що прийде час, ну, принаймні, надіюсь. Окей, дякую.